Життя навпомацки. Українське товариство незрячих відзначає 85-ту річницю. Про те, як працюють, чим живуть та на що сподіваються сліпі у Маріуполі, дізнавалася Яна Миронченко. У складі товариства сліпих більш ніж 500 маріупольців. Кожного дня вони ходять на роботу, попри повну або часткову втрату зору. Зіта Мусіївна розповідає, за 60 років праці в УТОСі навчилася виготовляти безліч різноманітних виробів. Особливо важко було робити щітки для зачищення металу. І от ці щітки з проволоки, стальні, руки були такі, що і хліба не можна взяти. Дуже боліли, до крові. Проволокою то й прокалували. Зір Зіта Мусіївна втрачала поступово. Зараз вона повністю не бачить, а тому радіє, що місто стає більш доступним для сліпих. Саме за такими звуковими сигналами сліпі орієнтуються, чи можна переходити через дорогу, чи ні. Кажуть, це дуже зручно. Проте, на жаль, у Маріуполі поки що обладнані такими сигналами не усі світлофори. На одному з таких необладнаних пішохідних переходів під авто потрапив чоловік Зіти Мусіївни. По зебрі. І він завжди там переходив. И вдруг шел на работу, и даже с палочкой, вот этой, с тростью слепецкой, с порта летела машина и его сбила. Дуже зручна і тактильна плитка на перехрестях, відзначають незрячі. Однак розповідають про інші пастки – невеличкі сходинки. Чим менше їх на дорозі, тим зручніше, кажуть в УТОСі. Зі свого боку, влада обіцяє прислухатися до людей з інвалідністю. Не все можно очень быстро изменить, но все то, что делается сегодня новое, все реконструкции, все ремонты, они делаются с привлечением этих людей. И УТОС одна из тех организаций, которая очень активно помогает нам, именно поэтому мы видим большое количество преображений именно в этом направлении. Яна Миронченко, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».